45-му році, ми всі знаємо, закінчилася Друга світова війна, так тут війна тривала до 56-го року. Повернення Криму тепер мусить стати одною з основ державної політики. Власне, воно також і продеклароване. Україна мусить просто знати, за що вона буде боротися. Хто вважає, що Бог з ним, з тим Кримом, що там живуть якісь чужинці, котрі абсолютно там не мають жодного стосунку до України, ці люди, можливо, вони навіть не винуваті у такій позиції. Бо вони патріоти. Вони це кажуть не від того, що вони там злі, чи якось вони там попереджені. Як я зрозумів, ці люди просто не знають Криму. Крим мав дуже мало своїх власних послів по Україні, котрі б, знаючи Крим, могли б ще пояснити, що він хоче і чим він є. Можливо, нам просто варто було працювати трохи активніше, аби пов'язувати Крим з Україною не тільки тими трубами, по котрих там тече газ, чи там електроенергія там, по проводах, чи каналом, котрий Крим напуває, чи оті фури, котрі Крим годують. Певно, треба було створювати ще більш щільну, тісну мережу зв'язків просто людських. Втрата Криму – це, власне, такий привід, аби нам, українцям, переосмислити, як ми до нього ставилися. І зрозуміти просто для самих себе, що ми хочемо далі. Що ми хочемо далі, як ми просто бачимо подальшу стратегію держави щодо цієї території. І тут ми просто натрапляємо на певні проблеми. Справа в тому, що трагедія втрати Криму, вона велика не тільки тому, що Україна втратила територію, і Бог його знає, коли вона їх зможе повернути. Україна втратила другий зі своїх двох корінних народів. І історія Кримського ханату – це теж частина великої історії багатонаціональної України. Дякуємо.